хотіла б сказати, що незважаючи на військову агресію з боку Росії, незважаючи на дуже складний фінансово-економічний стан країни, ми розпочали в країні системні реформи. І однією з перших таких системних реформ є реформа освіти. І саме реформа вищої освіти. Я хочу вам з повною відповідальністю доповісти, що прийняття такого системного закону про вищу освіту, яке відбулося 1 липня у Верховній Раді, було категорично неможливим до Революції Гідності. Тобто, з повним правом ми можемо казати, що люди заплатили життям за те, щоб був політичний консенсус в Раді для такої проєвропейської реформи вищої освіти. Більше того, ті інструменти, які закладені в цьому законі про вищу освіту, є фактично механізмами реалізації положень угоди про асоціацію, яку, я сподіваюся, ми якнайшвидше ратифікуємо, в частині освіти. Тому зрозуміло, що ця реформа, яка є дуже об'ємною, яка є системною, яка потребує в деяких сферах докорінного переосмислення. Впродовж 5 років у Верховній Раді було 9 законопроєктів про вищу освіту. Вони не мали шансу на ухвалення. Одні через свою прогресивність, інші через те, що хотіли максимально централізувати управління вищою освітою, зробити абсолютними гвинтиками всю академічну спільноту. Ви пам'ятаєте тоді виступи студентів проти таких законопроєктів? Між першим і другим читанням, колеги, ми мали 959 поправок народних депутатів. Це величезна кількість поправок, які нам прийшлося пройти. І коли ми розглядали кожну з цих поправок, ми її розглядали під одним кутом зору. Чи ця поправка вплине на підвищення якості освіти, чи ні? І так мотивували це і аргументували народним депутатам. Найбільший виклик перед нами, який стоїть, це зараз імплементація такого закону. Адже закон пропонує утвердження старих як світ цінностей в цивілізованому академічному світі. А саме, автономія університетів і академічна свобода викладачів і студентів. Але на превеликий жаль ці цінності довгий час попиралися у нашому середовищі. І тому перехід до фінансової, кадрової, академічної автономії не є до кінця готовим в усіх вищих навчальних закладах. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про академічну автономію і пропонуємо зараз стандарти вищої освіти, представляти не у вигляді змістовної програми, яку підготував якийсь університет, і потім всі її мають реалізовувати, а у вигляді тільки навчальних результатів, тих знань, умінь, компетентностей, які повинні бути у випускника. А справою університетів є створити освітню програму під ці навчальні результати. А це потребує вже безпосередньо творчих зусиль самої академічної спільноти. Але це нам дає необмежені можливості, ми можемо подолати величезну багатопредметність, яка сьогодні є у нашій вищій освіті у порівнянні, наприклад, з європейським освітнім простором. Ми можемо підтягуватися до тих очікувань, які є на ринку праці, і пропонувати такі курси. Говоримо про фінансову автономію. Цей законопроект пропонує кошти, які зароблені вищими навчальними закладами, зокрема за освітні, наукові послуги і навчально-виробничі, вивести з-під державного казначейства і передати на рахунки в державні банки. До цього не готова виконавча влада, і Міністерство фінансів категорично не хоче допускати цього.
Але ми маємо проявити політичну волю, ми маємо внести ще зміни до бюджетного кодексу для цього, бо інакше нема фінансової автономії, якщо університет не може використовувати хоча б частину коштів, які він заробляє. Кадрова автономія, проблеми нострифікації. Сьогодні університет не може запросити на роботу навіть Нобелівського лауреата без важкої бюрократичної тяганини нострифікації його дипломів. Ми переконані, і закон каже про те, що вчені ради університетів достатньо компетентні для того, щоб самостійно визнавати диплом викладача, якщо вони беруть його на роботу, за певним алгоритмом, наданим Національним агентством забезпечення якості вищої освіти. І ця відповідальність буде на вчених радах. Автономія одночасно в цьому законопроєкті урівноважена створенням системою забезпечення якості вищої освіти. Колеги, у 2012 році ми отримали двійку на конференції країн-учасниць Болонського процесу за те, що в нас немає системи забезпечення якості вищої освіти. Тобто автономія з жорсткішою підзвітністю за результати. Ми зараз ліцензійну і акредитаційну експертизу вивели повністю з впливу чиновників. Тільки експертні середовища, найбільш авторитетні, здійснюють ліцензійну та акредитаційну експертизу. В цьому нацагентстві збережено баланс представництва від різних професійних середовищ, а також уникнено конфлікту інтересів. Ректор не може бути членом нацагентства, тому що в нього конфлікт інтересів. І є багато таких інструментів, якими ми можемо забезпечити баланс між автономією і відповідальністю. Тому що часто мене запитують, ви цим законом дали можливість спеціалізованим вченим радам присуджувати наукові ступені. Все. Це буде вакханалія. Буде присудження різноманітної кількості лжеступенів. Звичайно, що якщо б ми зробили тільки це положення, ми могли б мати такі наслідки. Але системність закону полягає в тому, що для рівноваги збільшується відповідальність членів спеціалізованих вчених рад. Якщо буде, наприклад, виявлено плагіат у роботі, на основі якої присуджено спеціалізованою вченою радою науковий ступінь, то такий голова спецради та члени, які дали позитивні висновки, змушені будуть призупинити свою діяльність, можливо, і рада буде розпущена, і вони будуть позбавлені можливості брати участь на певний період діяльності спецрад, а крім того, їхні прізвища будуть оприлюднені нацагентством. Це величезна академічна відповідальність. Крім того, ви знаєте, яка в нас проблема плагіату в країні? В нас вищі чиновники держави плагіатили і отримували ще за це кошти з державного бюджету. Зрозуміло, що ці плагіатні традиції можна долати тільки інструментом прозорості, а саме дисертаційні дослідження за стереженням авторських прав повинні бути оприлюднені в інтернеті до захисту, щоб всі можливі і неможливі експерти могли перевірити їх на плагіат. Спецради мають користуватися антиплагіатним програмним забезпеченням. У законі є дуже багато фундаментальних важливих положень, але закон не претендує описати все до найменших дрібниць. Закону зараз потрібен великий пласт підзаконних актів і нормативних документів, які роз'яснять цілу низку процедур. І тому для мене я розглядаю сьогоднішню зустріч з вами як зустріч для того, щоб ми висвітлили всі проблемні питання цього закону. Зараз Міністерство освіти і науки працює над покроковим планом запровадження закону.
Адже закон буде запроваджуватись поетапно. Щось вступить в дію після його оприлюднення, підписання президентом і оприлюднення відповідно у пресі вже до 1 вересня. І ми очікуємо від Міністерства освіти, що воно повинно дати чіткі методичні рекомендації. Що вищі навчальні заклади повинні зробити до 1 вересня? Є частина норм, які потребують великої підготовки, і вони будуть впроваджені з 1 вересня 2015 року. Бо якщо ми кажемо про зменшення максимального навчального навантаження з 900 до 600 годин, і зменшення годин в кредиті навчальному з 36 до 30, то це означає, що це потребує в нас зміни структури освітніх програм. І це потребує насправді підготовки і може бути втілене тільки з 1 вересня наступного навчального року. Статті, які потребують додаткового бюджетного фінансування, вступлять в дію тільки з 1 січня 2016 року. Тобто ми вже маємо певну етапність. А є ще ціла низка по кожній статті питань, де мають бути розвинуті підзаконні акти і після прописування цих постанов Кабінету міністрів, наказів Міністерства освіти, регламентів, які будуть розроблені Національним агентством забезпечення якості вищої освіти, ми зможемо далі рухатись. Мене часто запитують, особливо журналісти, а коли в нас будуть результати цієї освітньої реформи? Фактично, впровадження цієї реформи буде відбуватися впродовж 5 років. А справжні результати, які, я вважаю, полягають в тому, що ми не як бідний родич, а як цілком конкурентно спроможне середовище вищої освіти можемо зайти в європейський освітній простір, з належною якістю вищої освіти будуть в нас через 10 років. Тому перед нами дуже важкий і складний шлях. Це система освіти. Ми результати бачимо тоді, коли ми маємо своїх випускників, коли ми маємо їх працевлаштування на ринку праці, коли ми маємо їх конкурентну спроможність порівняно з іншими. І я говорю зараз про загал, а не про певні елітні групи. Тому що якість життя в суспільстві обумовлюється якістю освіти більшості громадян. І я чітко впевнена і звертаюся зараз до вас з тим, що імплементація цього закону може бути успішною тільки, коли ми будемо працювати разом. Частина шляху пройшла, виявлена політична воля, перекладено основні засади реформи в букву закону. Зараз процес імплементації, і тут включаються академічні спільноти. Я розумію, що ми будемо сидіти з блокнотами всі органи виконавчої влади, і я їх до цього закликаю і кажу: люди, шановні колеги, державні службовці, от ви отримуєте телефонний дзвінок, листа чи зауваження від керівників вищих навчальних закладів, від викладачів, від студентства по імплементації норми закону. Записуйте це в блокнот, і ми під цю проблему чітко шукаємо вирішення. Я не виключаю, що щось буде потребувати внесення змін до закону. Через рік-два імплементації ми побачимо, що потрібно удосконалити в законі. Щось ми можемо врегулювати актами Кабінету міністрів. Щось потребує врегулювання всього-навсього на рівні Міністерства освіти і науки. Ми будемо рухатись. Але що ми зробили точно? Ми значно розширили повноваження вищих навчальних закладів. Тому дуже багато речей можна буде врегулювати за рахунок роботи і документів, які є безпосередньо у самому вищому навчальному закладі.